Ой, как мы купаемся. Ну, что ты ей скажешь, там она крутится, а? Давай, мы их вис, мы их вис. Мы их вис, вис, давай. Мыся, давай, чтобы чисто была. Ну. Куда пришла? Все, покупалась? Все? Перестань гиркать на мене, правда. Витирайся. Укусиш, получиш. Перестань на мене гиркать. Зуби почистила зуби свої? Покажи. Зуби чисті? Давай їх помиємо. Чисті, красиві зуби, все, молодець. Уші помила? Покажи уші, чисті уші. Ушки чисті в нас? Уші чисті. Носик чистий? Носик покажи. Соня, покажи мені носик. Несе. Носик покажи, чистий носик? Носик чистий, хороший носик. І зуби на чисті. Ох і Сонька, а ножки, лапки? Ох ти сердуха в мене сьогодні. Все, хватить.